Доброе утро. Это Укрлайф. Мы начинаем наш прямой эфир. И гость нашей студии Анатолий Гриценко. Ну что представлять Анатолия Гриценко? Все знают, кто он такой. А вот некоторым нашим зрителям я напомню, что кроме всего прочего, он еще и министр обороны 2 года вот был. Поэтому еще и некоторые военные вопросы тоже вам, Анатолий, адресуем. Это я так на всякий случай, если вдруг кто забыл. Здравствуйте. Добрый день. Ну, как же начать не с утренней новости о громких отставках? Совершенно неожиданно министр экономики заявил о том, что он уходит, потому что представители блока Петра Порошенко, президентского блока, вот вдруг на него давят и, собственно говоря, лоббируя своих людей, пытаются как-то вот это министерство прибрать к своим рукам с таким громким заявлением. Он сегодня вышел, кому интересно, может прочитать его заявление, оно уже в полном объеме появилось. Что это такое, скажите, пожалуйста, вдруг, с утра-то? Моя думка, ну, дві речі. Перше, я б Абрамовича звільнив давно вже, тому що він не міністр економіки. Він за період діяльності не стимулював через зміни податкової системи, через інші механізми розвиток українського підприємництва, створення робочих місць. Він, власне, був сконцентрований на двох питаннях. Як швидко продати державне підприємство? І друге, яким чином обійти заборону парламенту для того, щоб швиденько продати, а комусь скупити землю? Оці дві речі, власне, були його пріоритетом. Тому оцінка його діяльності, з мого боку, негативна. А якщо говорити про його сьогоднішню заяву і пояснення, це абсолютно інша, набагато серйозніша історія. Тому що всі вже звикли, що уряд корумпований, і тому є підтвердження, але тепер іде про корумпованість президента і його команди. І Абрамович назвав прізвище людини Ігоря Кононенка. Це найближчий, найдовіреніший бізнес-партнер і особистий друг Петра Олексійовича Порошенка. Про нього давно вже ви, журналісти, в широкому плані показували, де він заліз в різні крупні бізнеси, називали його смотрящим, а тепер це отримало офіційне звучання, тому що Абрамович не просто так натякнув, він зібрав журналістів прес-конференції прямо на камери, засвідчив факти корупції посадової особи народного депутата, яка є найближчим соратникам Петра Олексійовича Порошенка. От якщо просто в людському вимірі зрозуміти, що зараз війна, економічна розруха, людям дуже важко, не може родина кожна звести кінці з кінцями. І на цьому фоні хтось погряз у корупції, хтось сидить на потоках, хтось продовжує працювати смотрящим, і цей хтось – це найближча особа до президента, то вивод очевидний. Вони всі мародери. Вони всі неадекватні. І розрулити цю ситуацію, очистити її, уже тільки, наприклад, достроковими парламентськими виборами, що призведе до зміни депутатського корпусу і уряду, уже неможливо. Уже треба усвідомлювати необхідність проведення 2 виборів – і парламентських, і президентських. Тому що це ж одна спайка. Ми пам'ятаємо, як перед Новим роком вийшли 3 високих посадовця – Порошенко, Яценюк, Гройсман – потиснули руки і сказали, ми одна команда. Тобто вся ця одна команда, яка складається із такого совражества, але вона вся погрязла в корупції. Цьому треба ставити вже край. І люди повинні це усвідомлювати. Я чому роблю акцент на людях? Тому що, знаєте, от, так як і ви, активно присутній і в спілкуванні живому, і в мережах з людьми, і дуже багато, так, знаєте, згоряча кажуть, ну коли вже нарешті, коли вже це все завершиться? Я їм спокійно, хоча вони то не дуже люблять слухати, відповідаю. Тоді, коли ті, хто з різних міркувань, але своїми голосами підтримували, в 2014 році обрали Порошенка, в 2014 році обрали на першому місці Народний фронт Яценюка, вони вже бачили, яким він був прем'єром, а найбільше депутатів дали в парламенті в нинішньому Порошенку, і на останніх виборах кілька місяців тому найбільше депутатів знову отримав блок Порошенка. От коли ці люди усвідомлять, що король голий і король на Банковій і король на Грушевську. От тоді відбудеться якісна зміна. Тоді вибори дають шанс. Інакше вибори знову оберуть, знову, ну, тих самих голих королів. Коли будемо виборів чекати? Поговорюють осінню. Неблагодарний вопрос, банальний, мабуть, але тим не менше. Ну, делікатно скажу, ми з вами цього не вирішуємо. Я зараз не депутат, і ви не депутат для того, щоб приймати такі рішення. Але зараз в лютому місяці відбудеться формально звіт уряду, якого вже не було. Після цього звіту можливі 2 варіанти. Вибачте, погавкаються, помиряться, сторгуються і все піде далі.
тоді виборів не буде. Інший варіант – буде конфлікт в парламенті, який завершиться відставкою Яценюка, а значить цього уряду. Нового уряду не сформують, будуть якісь виконуючі обов'язки. І тоді на часі вибори. Будуть вони весною, будуть вони восени, чи не буде їх аж до завершення каденції, важко сказати. Те, що їх треба провести, і цього не треба боятися, я абсолютно переконаний. Є країни, які, ну ми знаємо, наприклад, Італії і інших, які вибори проводили кожного року, нічого страшного не відбулося. У нас, от в цій ситуації, коли пройшов Майдан, Революція Гідності, і коли нинішні керманичі, це вже всім ясно, абсолютно опустили ситуацію в країні свідомо до дна. І, на жаль, не тільки от в центральній, східній Україні, а й в західній вже говорять дехто, що при Януковичі було краще, то це вже припливе. І тому в такій ситуації не треба боятися дострокових виборів. Нічого не обрушиться, якщо ті міністри побудуть в статусі виконуючих обов'язків. Нічого абсолютно страшного. Якщо хтось скаже, що там 1,5 мільярда на вибори – це багато грошей, то вони кожного тижня крадуть більше. Якщо зважити наслідки і зважити можливість все-таки отакого решета, яке перезавантажить, щоб вже випали в осадок, оті всі залишки колишньої свори Януковича, щоб ті, хто зараз себе дискредитували, вже випали, дали шанс новим людям, вибори треба проводити, не треба цього боятися. А куди ж подівається заявлення американського посла, Анатолій? Ну от я так упрощаю, конечно, этот вопрос, но вы, наверное, обратили внимание, что практически каждый день американский посол делает заявление о том, что вот даже не нужно кабинет министров как-то переформатировать. Вот сегодня он прокомментировал отставку, назвав достаточно успешным вот министра экономики и так далее. Вот призывы его ратифицировать и внести изменения вот в Конституцию, вот в пункте 18 и так далее, и так далее. Вот Запад-то как ко всему этому отнесется? Или мы можем немножко проигнорировать это все дело в нашем-то положении? Люда, тут поряд с вашей студией недалеко Києво-Могилянська академія, де я викладаю магістрам-політологам. І ми з ними обговорюємо ці питання без прив'язки до прізвища, по суті. І доходимо до висновку, що країна вже втратила свій суверенітет об'єктивно. Тому що суверенітет – це спроможність і право приймати самостійне рішення. Ключове слово – самостійне. Якщо за нас пишуть податкові кодекси, за нас пишуть бюджети, нам диктують пункт 18 чи 120 включать в Конституцію, за нас вирішує чи Оланд, чи Меркель, чи Обама, чи Путін, то це вже втрата суверенітету по факту. Можна то визнавати, а можна не визнавати. Ну, але ж ми з вами не Страуси, щоб сховати голову в пісок, сказати, що все нормально. І тому, якщо влада сама спроможна чітко визначити завдання, підібрати кадровий потенціал, який їх досягатиме, такій владі не потрібні підказки ззовні. І вона реалізує власну політику. Якщо влада не може кроку самостійно зробити, постійно ходить, просить тільки гроші, то ті, хто дають гроші, дозволяють собі потім диктувати, що робити. Так було, є і буде. Тому будьте собою, відстоюйте інтереси своєї країни, і тоді ніхто, ні згаданий вами посол Америки, чи там зараз приїхали депутати Бундестагу, які розказують, що нам треба приймати це, чи якийсь Лавров, чи якийсь Путлер, чи хто завгодно, ніхто не буде диктувати. Але ця команда показала свою неспроможність. Вона насправді, по суті, відрізняється від Януковича лише тим, що говорить англійською мовою. Все решта те саме. Так же на потоки ребята сіли, ті ж смотрящі, як ми зараз бачимо. А тепер уже і міністри говорять прямо слово «смотрящий». А Абрамович вже сказав, що Кононенко – смотрящий в такій-то сфері. Смотрящий – це бандит, який замість закону і держави контролює якусь сферу. Ну, так що бандит сидить в блоці Петра Порошенка, і Порошенко сьогодні ж не зреагує, щоб з нього зняти недоторканність і вигнати з парламенту, пішов під суд, ну, значить, це одна рука руку миє. Це, допустим, мені ясно, але коли це стане ясно мільйонам, то тоді ця влада піде. Ну, самый главный же вопрос, многие скажут, что вы же не патриот, потому что призываете проводить выборы, когда страна в состоянии войны. Вот как с этим-то быть, утверждением, Анатолий? Куда его подевать? Перше. Війну ніхто не оголосив. Продовжуючи те все бла-бла-бла, типа АТО. Друге. Це аморально, безсоромно на війну, вона по суті є, списувати всі свої недоліки, слабості, імпотенцію, неспроможність, а тим більше намагатися списати корупцію. Тому що під час війни країна мобілізує всі свої внутрішні ресурси.
І насправді, у нас же так відбувається. У нас не тільки збільшили податки, у нас ввели військовий податок, через який додатково мільярди забирають. У нас людей, які працювали би спокійно собі з родиною, їх мобілізують, вже про сьому хвилю говорять. Тобто мобілізуються ресурси. Якщо на цьому фоні хтось в уряді, на банковій, в парламенті дозволяє собі красти, дозволяє відновлювати бандитську систему смотрящих, ну то законами воєнного часу розстріл. У нас немає смертної кари, ну, принаймні посадка надовго, а когось пожиттєво. І тому хтось, хто виправдовує свою корупцію, якщо він говорить про те, що я хочу залишитися при владі, а будь-хто, хто мене хоче звідти сковернути, він, типу, агент Кремля і ФСБ, ну то я вже це чув, і ви вже це чули. Сто раз. Я скажу останнє. Був такий і філософ, і воєнний стратег, і мислитель Сун Цзи, тисячоліття тому в Китаї. Він свої трактати, як перемагати в війні, видав публічно, ну вони після нього вже були видані. Є в Україні, на жаль, не бачив української мови, але російської, іскусство війни. Так там один з ключових принципів. Якщо під час війни хтось, неважливо, солдат, сержант, офіцер, генерал, президент, прем'єр, не може, не хоче, не вміє виконувати ефективно свої обов'язки, міняється негайно. Тому всі ці балачки про те, що хтось працює на Кремль, вони працюють на Кремль, здаючи інтереси країни в Мінську. Вони працюють на Кремль, дехто буквально, тримаючи свою фабрику в Липецьку і так далі. Тому дорікати мене в непатріотизмі чи вас, ну вибачте, я цього навіть чути не хочу. Ну і тепер вернемося к ситуації на Донбасі, на Восточному фронті. От вчора, наприклад, Донбас-СОС зробив таку заяву. З кожним днем ситуація на лінії фронту становиться все сложнее. Практично ежедневно команда Донбас-СОС получає сообщення о бойових действиях і обстрілах вдоль всей лінії фронту. Артилерію вновь слышать в окрестності Донецька, Горловки і Маріуполі. І навіть вот ребята із Донбас-СОС зробили пам'ятку, вот як евакуюватися і як діяти в умовах воєнного часу. Знаєте, Анатолій, був такий період, коли ми вже навіть перестали так часто приглашать военных экспертов, потому что показалось, что вот где-то там замаячил, вот где-то там в тоннеле мир вдалеко, да? Вот, и вдруг совершенно неожиданно, вот что это? Это новая волна, всплеск военных действий? Или это попытка надавить на Украину, чтобы все-таки принять эти минские, подписанные в Минске документы? Или что это с вашей точки зрения происходит? Вы мне скажите, вот как не просто как политик, а как министр обороны? У вас же там, я думаю, есть своя информация. Я думаю, не треба тут бути ні міністром, ні професіоналом в дипломатії, ні військовим, щоб зрозуміти те, що відбувається. Знаєте, у кого є, от, особливо купить маленьку собаку, у мене колись була вівчарка, от коли її вчиш, вона так пробує на міцність натягнути поводок, десь побігти не туди, куди хоче хазяїн і так далі. Отак само і там. Да. Тобто є режим перемир'я. А ці російські диверсанти і козачки, вони пробують на міцність. А як Україна буде реагувати? Раз нанесли 10 обстрілів, ага, мовчать, хорошо, 20, мовчать, 30, мовчать, убили одного-двох, поранили 10, мовчать. Паралельно вони чують, президент каже, як тільки полізуть, отримують по зубам, я це по зубам вже раз 10 чув. Як тільки порушать умови перемир'я, я вийду негайно в воєнний стан, і це вже раз 12 чув. І вони чули. Тому вони пробують на місцях. Якби вони справді, порушивши режим перемир'я, нанесши нам втрати людські, тут же отримали по зубам, вони б не лазили. Тоді б цього не було. Ця безкарність, насправді, на превеликий жаль, вона дуже боляче б'є по солдатам, які там, які не отримують наказу стріляти у відповідь. Це дуже психологічно важко, коли вони захищають нашу землю. Коли вони бачать, що ворог по ним є, а їм не дають наказ стріляти у відповідь. Це деморалізує. Тобто президент, як Верховний Головнокомандувач, повинен це знати і думати про це. А якщо говорити про серйозніший тиск Путіна, то справді ви про це сказали. Це намагання показати, що швидше виконуйте оті всі путінські угоди. Я називаю їх путінські, тому що вони підписані в Мінську, а насправді проєкт написав Путін. І це завдяки вам, журналістам, за два дні до Мінська з російських джерел його оприлюднили. Все те, що оприлюднили, то все і потім підписали. Це не були Порошенка пропозиції, Оланда, Меркель чи Обами. То були пропозиції Путіна. Він того хотів.
Він хотів, щоб всіх амністували, він хотів, щоб поміняли конституцію, він хотів, щоб там була своя міліція чи поліція, свій суд, прокуратура, право зовнішніх угод і щоб ми ще їм за це все платили. Він цього не бився. В Мінську це підписано. Порошенко погодився на це підписання. А потім прочитав і схаменувся, зрозумів, що це ж неможливо. Він не може зламати парламент, щоб отримати 300 голосів і записати в Конституцію те, чого хоче Путін. Він зараз під тиском об'єктивно і Оланда, і Меркель, і Обами, і всіх решта. І тому, Путіна, що... навірно. Ну, Путіна це найперше. Тому що від України вони вже втомилися. Ми з вами зсередини бачимо цю непослідовність, злодійкуватість, імпотентність, але Захід так само бачить. І тому в них просто цинічний такий, простий підхід. Якщо воно вам не таке дороге, і ви самі не готові відстояти свій інтерес, чому ми повинні? Це перше. А друге, у них зараз вже слина тече на Заході, насамперед у бізнесу. Вони побачили, що завдяки санкціям, завдяки зменшенню ціни на нафту і на газ відповідно, економіка Раші падає. Там все декапіталізувалося, стало дешевим, так само, до речі, як і в нас. І там можна зараз, якщо тільки зняти санкції, швиденько скупити за безцінь російські державні підприємства, частки в російських державних монополіях. Путін уже вчора там, і Медведєв робили заяви, що потрібно швидше продавати государственну собственность. Вони не можуть збалансувати бюджет. І тому ці всі ребята, допустимо, крупний бізнес, чи тої Британії, чи Франції, чи Німеччини, який має величезні гроші, який не знає, куди їх діти. Тому що тримати їх в європейських банках, там відсоток або 0, або навіть мінус 0,3, мінус 0,4. Ти здаєш гроші в банк і ще платиш за те, що вони збереглися. Це ще гірше, ніж просто в трохлітрову банку їх покласти. У них величезний надлишок грошей, сотні мільярдів. Вони не можуть кладати десь на Близький Схід, бо там і діл, і так далі. Тому вони чекають, і вони тиснуть на свої уряди, щоб швиденько піти в Рашу. І тому вони зацікавлені, щоб санкції були зняті десь в середині року. І тому вони тиснуть на Порошенка. Водку кушали, танцюйте. Підписали Мінськ, виконуйте. Ось в чому проблема. Але цю проблему можна вирішити. Тому що Порошенко, він, ну скажімо так, десь проявив слабкість, десь пішов на компроміс, якого не можна було допускати, з якихось інших причин, але він погодився на той Мінськ. Але не треба перебільшувати роль Порошенка. Так, він президент. Так, за нього проголосували мільйони. Але у нас є основний закон, Конституція. І там написано, що не Порошенко вирішує, якими будуть основи внутрішньої і зовнішньої політики, а парламент. І тому парламент має можливість, право, я би сказав, обов'язок завалити оті всі путінські хотілки. Порошенко їх вносить, а парламент не дає голосів. І тоді Порошенко каже, вибачте, Володимир Володимирович, я не можу продати нашому парламенту цю вашу ідею. Так як Путін на переговорах каже, я не можу продати вашу ідею ДНР, ЛНР. І все. І тоді новий раунд переговорів. І пошук уже рішення, яке буде нам прийнятне, яке буде підтримано парламентом і головне суспільством. От зараз ми до цього етапу доходимо. Тому що врешті-решт уже рік, 12 числа буде Мінських угод. Жоден пункт, перевірте, жоден не виконаний. Все, їх треба скасовувати. Я про це вже рік говорю. Може, дійде до Порошенка. Йому доведеться почути неприємні речі від Обами, від Меркель, від Оланда. Це правда. Але набагато гірше для нього почути неприємні речі від десятків мільйонів людей, яких почув Янукович. І ще неприємніше потім десь шукати собі житло поряд в Ростові, чи десь там в Подмосков'ї, чи не знаю навіть де. То от нехай він зважить. На ньому зараз величезна відповідальність. Але я окреслю, як правильно зараз треба діяти. Спираючись на парламент. При всьому тому, що парламент не оптимальний по складу, але в ньому немає 300 голосів, змінити Конституцію. От нехай проголосує і завалить. І тоді і Меркель схаменеться, і Оланд. Ну нікуди вони не дінуться. Как вы думаете, Порошенко это понимает уже вот сейчас на этом этапе? Потому что вы же помните, как была попытка все-таки найти эти 300 голосов, это ни для кого не секрет. И до сих пор еще вот спикер, и да сам Порошенко говорит, что никакого особого статуса там нет, и это все как бы ненужные там манипуляции и все прочее. Вот Порошенко уже готов играть в эту игру? Вы чувствуете по его шагам вот то, что там подання в Конституционный суд и все инше? Это что? Это игра уже вот в эту игру, которую вы говорите? Вот играть он готов, але бути державним діячем, відмовитися від свого приватного бізнесового інтересу, на жаль, ні.
Перше, по суті, щоб було зрозуміло всім, хто зараз дивиться наш канал. Ну, вже навіть команда президентських оцих порохоботів, да, які забивають весь ефір і так далі, навіть вони вже отримали інші темники з Банкової і почали розказувати, що ніякий Путін не буде диктувати нам міняти Конституцію, неприйнятний особливий статус і так далі. Щось там перемкнуло. Бо до того була абсолютно інша команда. Випускали кого завгодно, Кравчука, там ще там когось і так далі, політологів, типу, чи в лапках політологів, які там отримують, напевно, зарплату. І вони розказували, як класно буде, якщо ми тільки запровадимо цей особливий статус. Що там слова «особливий статус» немає, а то, що по суті це дві республіки, вони про це не говорили. Знаєте, що вони розраховують? І на превеликий жаль, вони правильно розраховують. Ніхто, крім невеликої долі відсотка людей в Україні, не знайшов часу прочитати дві сторінки Мінських угод. Я в тому вже переконався особисто, ставлячи це питання в аудиторіях від 30-100 до 1000 людей. Чесно відповідають – ні. І в Європі ніхто не прочитав Мінських угод. І при тому всі, не читаючи, розказують, що немає альтернативи, і це класно, і треба. От я прошу, прочитайте дві сторінки Мінських угод. І ви зрозумієте, що вони зруйнують країну. Цього не можна. Це по суті. Тепер по факту. Я думаю, що Порошенко вже усвідомив, він не дурний, суть того, що було підписано за його вказівкою. Я думаю, що він усвідомив міру своєї персональної відповідальності за те, що відбудеться. Його всередині, очевидно, бурлить, бо він же на виборах обіцяв, там за два тижні закінчить війну. Він сказав, що все буде мирно, що він там... Ну, пам'ятаємо всі ті виборчі слогани, або я, або кров там і так далі. От це все йшло і, власне, дало перемогу в першому турі. По суті, аморально, але так воно було. Так от він бачить, що воно не виходить. І як громадянин, ясна річ, він хоче, щоб був мир. Але він розуміє, що, ну і знає народну мудрість, не нами придумано. Найкоротший шлях до миру – це капітуляція. Здається. А от відстоїть свій інтерес, шлях буде довший. Я думаю, що внутрішньо він готовий уже відстоювати. Єдине, що його стримує, точніше не єдине, а дві речі. Перше – це те, що він себе повів у спілкуванні з зарубіжними партнерами, як такий собі кріпиш, який вирішує все. Тобто він казав, я проведу, значить я проведу. Зроблю, значить зроблю. І до цього робив. А тепер, виходить, 300 голосів може не бути зібрано. І він не хоче психологічно показати, що він слабак. Я б радий йому показати краще, що ти слабак для Меркель, для когось. Не такі вже вони самі сильні. Але провести рішення, яке важливе для країни. І друге, що його стримує, це вже системна помилка. Коли Путін провів свої Мінські угоди, нагнув і Оланд, і Меркеля, і Порошенка, він привіз ці документи до Москви, почитав, і вони йому не дуже сподобались. Чому? Чиї підписи там стоять? Якийсь Плотницький, якийсь Захарченко, якийсь Кучма, якийсь ОБСЄ. Тобто немає там серйозної посадової особи, яка уповноважена підписувати. Там немає підпису Порошенка, Меркель чи Оланда. Вони просто комюніке заявили, навіть підписи свої не поставили. І Путін поступив хитро. Треба віддати належне ворогу професійно. Він взяв ці угоди, вкинув їх в Раду безпеки ООН. Я як тільки почув цю новину, вона пройшла в Твіттері, зразу думаю, от зараз саме час Порошенку дати команду через дипломатів вступити в переговори, консультації з Британією і з Америкою, які можуть право вето використати, і порадити їм підтримати ці угоди, тільки додати слово «Крим», бо в Мінських угодах слова «Крим» немає. І все, Раша з'їхала, і не буде ніякого рішення. Навпаки, отут була ключова помилка Порошенка. Вони попросили американців, британців і всіх інших проголосувати за ці угоди на рівні Ради безпеки ООН. І оцей папірець, який навіть не схвалений українським парламентом, завдяки цій системній помилці Порошенка отримав найвищу легітимність на планеті. Рада безпеки ООН проголосувала одноголосно. Оце був провал. І тоді пішло по всім нашим каналам, що мирний план Порошенка підтримала Рада безпеки. Тобто він натхненно це все пояснює. А тепер він не може його виконати, бо розуміє, що зруйнується країна. От тут протиріччя. Я думаю, треба відкинути йому гординю, якісь особистості, такі от завищені самооцінки, і зробити хоч одну корисну справу для країни.
скасувати, денонсувати Мінські угоди по факту їх невиконання. 15-й рік закінчився? Закінчився. Хоч одна позиція виконана? Ні. Не виконано ще її вини. Російські війська тут, кордон не передали і так далі. Все. Скасовуємо, починаємо нові. От йому треба проявити тут сміливість, відвагу і відстояти це, розуміючи, що Заходу це не сподобається. Але це для нас. Тут не питання, сподобається, не сподобається. Треба приймати це рішення про скасування Мінських угод. Ну, я вот практически даже, может быть, даже слышу вот тех, которые нас смотрят, сейчас говорят, ну хорошо, ну уберем вот мы эти Минские договоренности, дальше-то что делать? Вот какой есть реально путь решения этого военного конфликта на Донбассе? Что делать с этой территорией? Вот у нас же, вот простите, но стратегического-то видения вот пока не просматривается, вот если позволите. Стратегичный курс может реализовать те, кто зараз при владе. Ми з вами можемо лише пропонувати їм свої рішення. Що я б робив, умовно, на місці Порошенка? От уже в цій складній ситуації, розуміючи, що якби він дослухався до попередніх порад, які давалися рік тому, півтора тому, то ми б не запустили б ситуацію до такої от крайньої межі. Тим не менше, навіть в цій ситуації треба шукати вихід. Вони є. Значить, напрямів роботи я бачу три. Перший напрям для того, щоб громадяни України поважали свою державу, для того, щоб вони готові були захищати її в разі небезпеки, треба не бла-бла-бла, а робити реальні реформи. А для цього в пакеті відставка уряду Яценюка, формування уряду справді професійного, рішуча боротьба з корупцією і все інше, що відновлює довіру людей до влади, до держави. Оцей блок найперший. Якщо цього не буде, ніхто не буде захищати таку державу. Це треба усвідомити. Люди дорожать. Хтось десь по, скажімо так, по інерції, от як мала батьківщина, тобто себе, родину, там, свій населений пункт, мікрорайон і так далі. Але державу не поважають. Оцю проблему треба вирішити найперше. Друге, розуміючи, що навіть перемир'я, оце тимчасове, яке порушується час від часу, а за період Мінських угод уже десятки тисяч разів порушено. Навіть якщо Мінські угоди чи якісь інші будуть виконані, все одно Путін і агресивна політика Росії нікуди не дінеться. Тому другий напрям – це не бла-бла-бла, а серйозне зміцнення армії, оборонно-промислового комплексу, пошук воєнних союзників на майбутнє, відновлення реальної, серйозної співпраці з НАТО, США, з Британією насамперед і так далі. Другий напрям. Третій напрям – дипломатичний, але не в цьому мінському форматі. Цей мінський формат завідомо ущербний. Ну от хто там сидить? Там від України сидить Кучма, Медведчук, прості господі. Да? Там ще Горбулін, хоча він останнім часом вже туди не їздить. Десь Безсмертний, інколи Марчук. А проти них сидять і ті всі і ЛНРи, ДНРи, російський посол, ще там Гризлов з'явився в ОБСЄ. І фактично там на 5-6 голосів проти нас, один тільки наш голос. Ну, завідомо програшний. Тому формат має бути інший. В вашій студії про це говорилося. Це мають бути ті, хто справді можуть вплинути на Російську Федерацію. Зупинити її агресію і насправді поставити в рамки і Путіна притягти до відповідальності пізніше, і зупинити Рашу зараз як агресора, який порушив всі міжнародні закони в Європі. Це Сполучені Штати Америки, раз. Не якась така човникова дипломатія на рівні Нуланд, яка десь там в Калінінграді з Сурковим зустрічається чи з якимось там іншим послом. А Сполучені Штати на чолі делегації той, хто уповноважений президентом США. Раз. Друге. Не Франція, Німеччина, а Європейський Союз з головою делегації, уповноваженим ЄС. Ну, уявіть собі, якби, наприклад, замість Франції, Німеччини або поряд з Францією, Німеччиною сидів поляк і литовець, уже була б абсолютно інша атмосфера. Бо ці дві держави на своїй шкірі виступають, відчувають оцю російську агресію. А Франція, Німеччина, ну, вони потужні, це правда. Але в них завжди були особливі відносини з Росією. Це ж так само правда. Там немає Британії за столом. Тому друге – це Європейський Союз як структура. Третє – Україна, але без всяких там Медведчуків там і так далі, а чітко уповноважена особа з директивами президента і Росії, яку вже там Путін визначить. От такий формат. Те, що хтось думає, я переконаний помилково, що якщо Мінські угоди скасуються, то на тому крах і типа війна – це не так.
Хай ці люди подивляться на інші приклади воєнної агресії і потім регулювання. Нагорний Карабах, Придністров'я, Близький Схід і так далі, багато їх. Такі переговори проводилися в один, в другий, третій, в десятий раунд. Формати змінювались і так далі. Тобто це нормальна абсолютно практика. Якщо не знайшли рішення, шукати інше рішення. Ну я вже не знаю, скільки разів говорив просто людям, от, ну є же діти в нас, да? От зараз там ОРЗ, епідемії і так далі. Ну якщо в дитини температура 39-40, день, два, три, чотири, стукаю по дереву, 10, 20, 3 місяці, що батьки будуть просто дивитися? Вони змінять або ліки, або лікаря виженуть, або щось інше, бо вони ж до гроба доженуть дитину. А чому ми з державою так поступаємо? Уже рік скоро буде, жоден пункт не виконаний, тобто температура 40, а всі говорять безальтернативно, безальтернативно. Ну так ви хочете знищити країну? Ну, я не знаю, якими словами ще пояснювати. Що це було з самого початку, абсолютно невигідне для України, зрадницьке. Ну все, за це ще треба буде комусь відповідати потім кримінальному порядку. Треба буде ще розібратися, хто давав директиви, де він ставився підпис на погодження цих всіх рішень. А якщо він не ставив підпису, то знову-таки порушив закон, бо повинен був давати директиви. Це ж не просто Кучма взяв там і собі підписав, правда? Ну так же не буває. Воно Кучмі столітті треба. Він був президентом і знає свою міру відповідальності. Просто його підвісили тою справою Гангази, він тепер змушений от робити все, що скажуть. В людському плані мені його десь навіть шкода, але ну, він погодився на таку роль, то вже його справа. Может Путин начать активное наступление на Донбассе, как многие говорят? Вот если нет, так вот Путин до Киева чуть ли не дойдет. И готова ли наша армия противостоять? Вот что было сделано? Лена, давайте не будем лякать людей. Вот. Нет, не будем, но все же об этом пишут. Такими сценариями. Только. Но разведка заявляет, что Путин активизировался. Или большая война, говорит президент Порошенко. Как же не пугать? Куда еще? Страшнее. Был период минулого року, про це вже стало через пресу відомо, коли протягом кількох місяців розвідка доповідала президенту України про широкомасштабний наступ, вказувала день і час 49 разів. І жодного разу не було. Тому що питання про те, як працює розвідка, це окреме питання. От давайте не будемо нагнітати ситуацію. Ті люди, які вміють аналізувати, вони розуміють, що Путін по своїй суті не зміниться. Він як був безбашеним диктатором-агресором, він таким і залишився. Тут, щоб не було ніяких ілюзій. Люди розуміють, що в нього на столі, в меню можливих дій, було все. Від отакого обмеженого наступу до більш широкого наступу, до самого широкого наступу. Він поки що не скористався тими напрацьованими варіантами. Чи скористається він зараз ними? Я вважаю, зараз імовірність невисока. З різних причин. Принаймні тому, що за період початку російської агресії проти України Путін отримав уже по башки удар санкціями раз, друге – падінням цін на нафту два. Він за цей час вліз туди, в Сирію, і там у нього непросто. Він загострив відносини з Туреччиною, а це так, щоб ви розуміли, найбільша сухопутна армія в НАТО і країна. Він уже втратив багатомільярдні контракти, які торкалися транспортування російського газу. І він скоро дійде до ситуації, що вони будуть той газ їсти самі чи пакувати собі в якісь консерви. Він нікому не потрібен. Тому можливостей у нього зараз для початку наступу, якщо порівняти з 2014 року, набагато менше. Розуміючи при тому, що він може прийняти безбашене рішення. Ось чому я казав, другий напрям, коли ми говорили, що робити, це не говорити, а зміцнювати власну армію. Не розказувати, а створювати. Вже пройшло майже два роки. Сили спеціальних операцій. Простими словами, тих зелених чоловічків, тільки українських, яких зможуть справді дати по зубам, не тільки тут, а на території Росії. Тобто оцим треба займатися. От. Але залякувати тим, що завтра почнеться широкомасштабний наступ, ну, я для цього зараз не бачу підстав. В Україні є зараз резерв часу, і цей резерв часу базується на бажанні Путіна дотиснути Порошенка виконати Мінські угоди. І через те прийняли оте всупереч Конституції рішення в парламенті, мовляв, наступна чергова сесія може бути коли завгодно, хоч через 100 років і так далі. І в цьому плані нинішня влада нічим не відрізняється від Кучми, від Януковича. Пам'ятаєте часи Януковича? Мудрий Конституційний суд, коли
Кучма хотів залишитися сейчас, на третій термін, він сказав, що один термін Кучми плюс один термін Кучми дорівнює один термін Кучми. І частина суддів, що сидять там. При Януковичі, той самий Конституційний суд, за одну ніч скасував одну Конституцію, ввів дію іншу Конституцію. Зараз те саме. Зараз така сама історія. І от, до речі, повертаючись до американського посла чи там реакції інших послів, я вже публічно про це говорив. Якщо в першому випадку Кучми, в другому випадку Януковича, ми чули невдоволення і солідарну підтримку з боку західних партнерів, що так не можна, і Венеційська комісія, і посли, і правозахисні організації намагалися вплинути, ну принаймні публічно спонукати Кучму Януковича, не гвалтувати Конституцію, то зараз, зверніть увагу, повна тиша. Є парламент тупо приймає рішення, яке 100% суперечить Конституції. Про це говорять усі, і відомі, і невідомі правники, і громадські діячі, хто завгодно, я, ви про це говорите, а вони проводять це рішення. І всі посли мовчать. А чому мовчать? А тому, що вони хочуть швиденько, скажімо так, скинути, як чемодан без ручки, тяжело нести, жалко бросити. От скинути проблеми України на саму Україну. І якщо на цьому шляху, щоб Порошенко виконав свою обіцянку, змінив Конституцію, включив особливий статус, треба прийняти рішення всупереч Конституції, продовжити ще на одну чи на дві сесії, вони заплющують на це очі. Це насправді питання ціннісне. І коли я з ними зустрічаюся, я кажу, ребята, ви можете скільки завгодно розказувати казки про те, що ви базуєте свою політику на цінностях, а оце приклад подвійного стандарту. Бо там цинічно це вигідно, і ви забули за Конституцію. А в іншому випадку ви про неї згадуєте. Так не можна, це напіввагітність, тоді до вас нема довіри. Ну, пожимають плечима, тим не менше, внятної відповіді я не чую. Ну, вот возвращаясь к возможностям Путина, вот все-таки, смотрите, ведь Путин же действует скорее, на, чтобы влиять и иметь какой-то смысл внутри своей собственной страны. И вот, может быть, падение цены на нефть как раз и может его именно подтолкнуть к каким-то радикальным шагам. Нужно же как-то объяснять, почему так плохо все в стране. Вот всегда же проще, если есть какая-то война во благо братского народа, сказать, что вот все силы брошены туда. Или вы думаете, нет? Вы правы, Люда. Давайте дуже коротко, и чтобы потом уже забыли Путина. Для Путина это выгодно. Когда нет хлеба, ищут зрелище. Да? Если людям важко, начинает кто-то здесь что-то бурчать, потрошку, то йому треба мобілізувати людей. Найпростіше, віками доведено, мобілізувати навколо зовнішнього ворога. Але у Путіна є інші можливості мобілізувати. Не починати широкомасштабний наступ проти України, де ляжуть тисячі росіян і він вигребе більше. А приміром, я стукаю по дереву і не раджу йому це зробити, але така опція є. Збити турецький літак у відповідь, як вони збили, чи ще щось. У нього ж дурі вистачає. Чи збудувати якусь базу там на території Сирії, та, яка буде постійно загрожувати Туреччині, чи якісь інші держави. Якщо безбашено, то він може створити ворогів зовнішніх, але він уже не обмежується Україною. Щоб ми розуміли, для нас це найболючіше. І економічні проблеми, і втрачений Крим, і втрачена частина Донбасу окупована, і 1,5 мільйона переміщених осіб, фактично біженців. От Європа пищить, що в них понад 1 мільйон біженців, а в нас така сама цифра, тільки економічний потенціал не співставний, правда? Це для нас дуже болюче, але давайте не будемо забувати, що крім України є ще Європа і світ. І проблеми, які зараз там, вони, скажімо так, ну, на тій же самій хвилі наших проблем, але набагато масштабніші. І в них задіяні ті самі гравці. І та ж сама Європа, і та ж сама Америка, і та сама Росія, і так далі. І тому Україна може бути не таким собі, не знаю, своєрідним прикладом єднання навколо цінностей, відстоювання своєї власної позиції, так як ми це зробили під час Революції Гідності, який змусить, вибачте за це слово, але не заслужили, імпотентних західних лідерів, які не готові приймати відповідальне рішення, таки змусить їх приймати. І не тільки щодо України, а й щодо і Сирії, і щодо Росії, і всього іншого. Тобто цей процес набагато більший і ширший. І тому Путіна далі забули. Я зараз не хочу про нього говорити. Я хочу сказати про те, що Україна сама не вичерпала всі свої можливості для того, щоб стати сильнішою. Ну, просто один приклад. Кілька днів тому
подається з помпою, відбулося засідання РНБО. На ньому президент говорить про нові типи озброєнь і про те, що РНБО до 5 лютого дає час прем'єр-міністру Яценюку внести уточнення до державного оборонного замовлення. Нормальна людина, яка дивиться, вона не знає цього документу. Державне оборонне замовлення, я поясню. Це передбачений законом документ з двома нулями, гриф цілком таємно, де затверджується перелік техніки і озброєнь, які треба в даному випадку в 2016 році модернізувати, виробити, скільки їх, на яких заводах оборонної промисловості, за яку ціну і кому – Міноборони, чи СБУ, чи силовикам. От поки цього документу за підписом Яценюка немає, немає права ні міністр оборони, ні міністр внутрішніх справ, ні голова СБУ використовувати гроші, які в нього лежать на столі з бюджету. От як тільки вийшов цей документ, тоді починається укладання договорів, контрактів, і тоді починає працювати оборонна промисловість. А тепер увага, зараз лютий місяць. І от і всі балачки, президентські, прем'єрські, на РНБО, свідчать про одне. Січень уже втрачено. А тепер дали час до 5 лютого. А вони ще його протягнуть далі. А потім вони підпишуть, а потім вони поставлять гриф таємності, а потім на конях розвезуть, а потім укладуть договори. Перший квартал втрачено. Замість того, щоб під час війни в три зміни працювала оборонна промисловість. Минулого року підписали це оборонне замовлення 10 лютого, 40 днів було втрачено. А під час війни Яценюк підписав його 2 липня. 4 перших місяці війни оборонка стояла. І за того, що в уряді, замість того, щоб за одну добу цей документ прийняти, вони його 4 місяці з лишнього оговорювали. І тоді нікого не посадили. І зараз це все продовжується. Тому при чому тут Путін? Якщо в нас є власний, гроші виділені, підприємства не працюють, люди проклинають владу, в них безробіття. А військові не мають техніки. І нема кому звести це буквально з 1 січня. А як робити треба? Я вам скажу, як треба робити. Готується проєкт бюджету. Ще з вересня місяця аж до грудня. Паралельно розробляється державне оборонне замовлення. Як тільки бюджет проголосували, у нас це було 25 грудня, президент тільки підписав, наступного дня уряд вводить дію державне оборонне замовлення. І з 1 січня працює вся оборонка, а вона зараз не працює. До чого тут Путін? Це питання просто імпотенції і безвідповідальності. До речі, повертаючись до Абрамовича, це його пряма відповідальність по розподілу функціональних обов'язків в уряді розробити і подати на Кабмін державне оборонне замовлення. Він його зірвав. І минулого року цього. Тому Абрамович, в моєму розумінні, не достоїн бути членом уряду, він неефективний. Але це жодним чином не зменшує важливість його заяв про корупцію щодо Кононенка і так далі. Я хотів би ці дві речі розділити. Тому ми не використали власні можливості, навіть в складних умовах, для того, щоб стати сильнішими. І на цьому фоні розмовляти, що може зробити Путін, це чи це, ну, хай цим займається розвідка, Генеральний штаб. Але президент, як Верховний командувач, голова уряду, на якому, згідно Конституції, відповідальність за матеріальне забезпечення завдань оборони, вони повинні працювати так само цілодобово і не витрачати по 40 днів, по 2 місяці і так далі із-за своєї безалаберності. Путін тут їм не заважає. Ну, последний вопрос, который навеян марафоном, который был у нас 2 недели, и многие участники именно на эту тему говорили, я адресую вам этот вопрос. Вот возможно ли военное решение конфликта на Донбассе? И возможно ли оно было тогда, когда украинские войска вели наступление? Вот многие люди с Донбасса приходили, говорили и кулуарно, и вот в прямом эфире даже о том, что все можно было сделать, или, по крайней мере, спровоцировать Россию, вести войска, и тогда это была бы другая история. Вот вы мне скажите, как министр обороны, опытный человек, военный эксперт даже, кроме всего прочего, вот что, было это возможно или нет, и нашим зрителям тоже? Я дам 2 відповіді на питання. Першу розширено, другу конкретно. Війна не ведеться і ніколи не велася виключно в воєнній площині. Це треба зрозуміти. Тому розмови про воєнне рішення – це вже само по собі неправильно. Війна – це завжди зіткнення і в воєнній площині, і в економічній, і в інформаційній, і дипломатичній, і в фінансовій, зараз і в енергетичній, і в усіх інших. Тобто, що ми просто розуміли, що перемагають не армії, а перемагають держави, де є люди, де є економіки, де є влади, де є ресурси і так далі. Оце, що було зрозуміло. Не армії між собою воюють, а держави.
Бо якщо, допустим, держава не буде приймати рішення про санкції, чи бізнес, керівництво держави буде працювати на чужу армію на тій території, то своя армія не зробить нічого, ми ж це розуміємо. Да? Тому це комплекс. А тепер конкретні відповіді. На момент, коли наприкінці лютого з'явилися перші там близько сотні зелених чоловічків і захопили дві будівлі в Сімферополі, на той момент швидке проведення антитерористичної операції могло зупинити здачу Криму. Я в цьому переконаний. Я в цьому тоді переконував Наливайченка, тоді переконував Турчинова. Не зміг. Я вважаю, що вони повинні піти під суд. Друге. Можна було уникнути, навіть без бойового зіткнення, окупації частини Донбасу. Тому що тоді, не зараз, а тоді пропонував я, до речі, так само, як і Кузьмук, абсолютно з іншого політичного табору, він був в Партії регіонів, але він як професіонал пропонував, перекрити кордон. Спочатку березня було ясно, що російські частини і з'єднання навколо кордону, типа під виглядом навчань, але очевидно, що після Криму вони підуть далі. От вчасно прийняте рішення тоді перекрити кордон, не заходячи на територію Росії, а перекрити в вогневому відношенні. Сформувавши швидко, ми тоді пропонували, не заговорюючись, і я, і Кузьмук, офіцерські повністю 100% частини. Офіцерів запасу, віком там 35-50, яких не треба вчити, як стріляти з автомата, кулемета, гранатомета, перекрити в вогневому відношенні і попередити Рашу. Будь-який транспортний засіб, який війде, наприклад, на відстані 1 кілометр з цього боку, буде знищений. І знищити. Оце можна було зробити і не допустити. Говорити зараз про якийсь широкомасштабний наступ, ну це просто теорія. Тому що президент сказав, він президент миру, він шукає мирне рішення, дай Боже, щоб вони хоча б скасували ті Мінські угоди і шукали інше дипломатичне рішення. Якихось потуг з боку президента чи реальних планів, щоб він хотів відновлювати український суверенітет на Донбасі, ну крім таких заяв, типу, як він їх робить там, ми будемо воювати за кожну п'ять української землі, саме чуємо постійно, але реальних якихось дій не було, і я думаю, що не буде з боку Петра Олексійовича Порошенка. Він, можливо, я його не знаю, але оцей період півтора роки, що він був президентом, показав, що він на те не здатний і такого не буде плануватися. Більше того, уже на превеликий жаль, тут є і негативна частина всередині України. Якщо на початку російської агресії був величезний, щирий, патріотичний поклик людей, які йшли самі записуватися в військомати. Черги стояли, ми ж це знаємо. Так як і мій син пішов, записався. І потім був більше року мобілізований. Добровольці пішли навіть без воєнкоматів, навіть без зброї, зброю в бою завоювали. Поток волонтерів, ну ми ж це все бачили, все на наших очах. То зараз це все йде на спад. Уже від воєнкоми втікають, уже виловлюють по підприємствам, уже мами там перекривають дороги. Волонтери ще працюють, але так само вже зменшуються, бо вони розчаровані. Скільки волка не кормі, а утро вечора мудреніє, да, я кажу. Тобто, ну скільки можна? Вже і воєнний податок, і те все. І вже волонтери навіть сіли в ці силові структури, щоб організувати. А воно все одно прорвано, не доходить. Уже майже там 60 мільярдів армії виділили, загалом на оборону там до 100 мільярдів, а все одно в солдата немає всього забезпечено. Зато в солдат, які охороняють владу в Києві, у нас у них все класно. От тут треба зламати підхід і відновити довіру. Я слово довіру повторюю під час сьогоднішньої розмови дуже багато разів, тому що це, якщо повертатись до Сунзи, китайського стратега, він намалював простий трикутник. Армія, народ і влада. Якщо в цьому трикутнику є взаємна довіра, взаємна підтримка, ніхто не переможе таку країну. Ніхто, крапка. Ніяка Раша. Своєю ядерною зброєю чим завгодно. І приклади в історії є. Не зміг Радянський Союз, в якого була воєнна потуга разів 10 сильніша, ніж нинішньої Раші, взяти Афганістан під контроль. Не змогли американці з своєю потугою взяти В'єтнам. Да багато прикладів. От. Тому єдність в цьому трикутнику. Оце ключове. А якщо починається робочий день наш з вами з того, що черговий міністр вийшов, я йду в відставку, бо там смотрящих президент посадив, ну то це не єдність. Це підриває довіру. І тоді люди не будуть захищати таку державу. А я хотів би, щоб її захищало. Ну, еще последний вопрос, который просили вам адресовать. Вот многие сейчас говорят о том, что идут действия власти против участников АТО и против патриотически настроенных. Ну,
позвольте, простите за такое, радикально настроенных людей, которые вот были на фронте, сейчас есть ряд каких-то вот, считают, что идет какие-то репрессии против людей, которые воевали на Донбассе и занимают активную жизненную позицию, доходящую до радикальной жизненной позиции. Вот вы как думаете, это действительно так или это создается такое впечатление просто? Вот, что происходит на самом деле? Непростой вопрос. Это. Тут є дві правди. Перша правда, що під прапором добровольчих батальйонів переважна більшість бійців, яких справді щиро пішли, захищали країну, отримували поранення, гинули і зараз захищає країну. Під тим самим прапором, в тилу, скажімо так, умовно, займалися розбоєм, цепляли шеврони, отжимали бізнес і так далі. Тобто, от ту злочинну частину, її треба абсолютно зрозуміло, прозоро, в суд, щоб було ясно. Але друга правда полягає в тому, і це вже видно, влада, президент насамперед, він боїться оцих добровольчих батальйонів. Я коли ще був депутатом, і Порошенко тоді запрошував, я був позафракційний, там для якихось узгодження позицій по голосуванню, в нього все одно по Фройду вилазили ці комбати, дивани, ФСБшні і так далі. Тобто відчувалося, що він їх не любить, і він десь боїться, що вони прийдуть, як прийшли колись Майдан по Януковичу, так колись прийдуть по нього. Я думаю, що звідси йде і практика призначення на пост генпрокурора Єреми, міліцейського генерала, і Гелетея, і Полторака, міліцейських генералів на Міноборони. Бо міліція, вона по своїй суті захищає владу від народу, від Майдану. Тобто оцей страх. Я думаю, що ще історики розберуться і колись чесно напишуть, чому, хто, за чиїм наказом кидав добровольців от на передню лінію. Не регулярні війська, а добровольці. І вони гинули першими. Я думаю, там є багато ще аморальності от, в сенсі того питання, яке ви поставили. Я думаю, що влада повинна спиратися на патріотизм і на щирий поклик своїх людей. Тому що, якщо читати формальний закон, наприклад, закон про основи національної безпеки, я це і студентам пояснюю, то захист держави від будь-яких загроз покладається не тільки там, на президента, прем'єра, державні структури, силові та інші структури. Там так само записано громадяни України і громадські організації. І тому, коли людина бачить, що її власну батьківщину держава захистити не спроможна, і вона докладає зусиль, і сама готова йти і навіть гинути, то таку людину треба піднімати, шанувати, дякувати їм. А якщо з ними десь хтось незаконно, несправедливо зводить рахунки, люди в те не повірять. Тому що ключове питання – справедливість. Якщо Клюєву Порошенко Шокіним дали втекти, замість того, щоб посадити, а якогось бійця посадять на 5 років за те, що він побив якогось мажора. Все, нема довіри. От якби закон застосовувався до всіх, от Мартиненка, Кононенка, там, Ківалов, Єфремов і так далі, і тоді на цьому фоні сприймалися б і судові позови проти інших. А якщо ті ребята всі гуляють, нормально себе почувають, відкупилися чи домовилися, а пресингують навпаки активістів і учасників добровольчих батальйонів, це в суспільстві викликає підозру абсолютно обґрунтовану, і ця несправедливість колись вибухне знову. Анатолій, спасибо вам огромное. Спасибо, что вы сегодня у нас в эфире. Я хочу напомнить, что Анатолий Гриценко был гостем нашей студии. А вы оставайтесь с нами, и у нас интересно. Это был Эко-Лайф.